З 11.00 почали працювати локації – виставка військової техніки, Нацгвардії та Національної поліції, декоративно-ужиткового мистецтва. Гостей пригощали їжею з польової кухні, тривали майстер-класи. Що ти будеш украшати? Ну вот у тебя будет, да, ну у тебя мат, да. Ты вот сделаешь сегодня заколочку, что ты на платье или куда? На кофточку. На кофточку можно одеть. На платье. Да. Как мы вот так вот, мы сделаем вот так, примерим, да? Будет такая вот нарядная подделка у нас. На кухні сьогодні працюють два кухарі. Солдат Юрій Лавренюк говорить, меню розраховане більше ніж на 200 людей. Каша гречана із тушкованою підливою. Ольга Скрипак прийшла на захід разом із своїм сином. Говорить, що важливо навчати молодь історії. Щоб вона пам'ятала про цей внесок, який зробило те покоління, що вони своє життя витратили дійсно для майбутнього цього покоління. Тобто я хочу, щоб діти це пам'ятали, оцінювали і були вдячні за це. Надія Стебловська прийшла із онукою, аби привітати ветеранів. Ми прийшли сьогодні на зустріч із минулим далеким, з людьми, які вибороли для нас перемогу. Сьогодні це актуально, бо війна в нашій державі продовжується, нічого не змінилося, все повторюється історія. Хочеться привітати всіх, хто вижив в тій страшній війні, із перемогою, яку вони принесли для нас, молодого покоління. Побажати всім їм і нам, молодому поколінню, здоров'я, миру. Хочеться, щоб це все скоріше закінчилося, бо це страшно. Особливо, коли дивиться на таких молодих, як мої онуки, діти мої. Хочеться миру на нашій планеті. О 13.00 розпочався концерт. Владислав Бондаренко, учасник бойових дій на території інших держав, не стримує сліз. Говорить, вражений, що сьогодні тут багато молоді. Я хотів би, щоб діти не знали того, що знали. Я хотів би, щоб діти ці не знали того, що знали ми. Щоб завжди люди пам'ятали наших дідів і прадідів. Іван Вербина, ветеран Другої світової війни, розповідає свою історію. Коли мене взяли на фронт, я освобождав усю Європу і Україну. Коли мене взяли на фронт, я звільняв всю Європу і Україну. Будапешт, Відень, Белград. Всі столиці в Європі, я їх звільняв. І мене люди там вітали. За даними патрульної поліції, на захід прийшло близько 300 людей. Станом на 13.00 порушень зафіксовано не було. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.